11 грудня у Дніпрі трамвай мало не збив жінку із 4-річною дівчинкою на руках. Вона переходила дорогу у забороненому місці. ДТП сталося в районі 121-го будинку на проспекті Дмитра Яворницького. Свідки розповіли, молода жінка із дитиною на руках намагалася перебігти дорогу і врізалась у трамвай. Внаслідок удару вона знесла габарит на першому вагоні і впала разом із дитиною. Варто дякувати реакції водія. Трамвай миттєво зупинився. Люди кажуть, постраждала була у стані сильного алкогольного сп'яніння. Мама зазнала тяжких травм, дитина відбулася синцем і шишкою на голові. Зараз жінка в обласній лікарні імені Мечникова. У нього ушиб мозку другої ступені, внутрішньочерепне кровозліяння, перелом основання свода черепа. Жінка була абсолютно безперспективна. Но с помощью врачей она идет на поправку.